Слава Україні, брати і сестри! Привіт, Олена! Героям слава! Вітаю, Ярослав. Як завжди, Ну що? чекаємо буквально декілька хвилин, доки до нас доєднаються, долучаться наші брати і сестри, наші друзі, наші котики, зайчики. Я сьогодні не буду стримувати своїх ніжностей для наших глядачів, тому що я вже за цей час став ними як рідний. Таке враження, що я вже з ними знайомий 1000 років. И когда они поставят подобайки, и будут поширять видео. Так, однозначно. Буквально декілька. Можна ще сказати нашим друзям, друзі, якщо маєте бажання, сили і наснаги, то можете написати, звідки ви нас дивитесь. Звідки? З якого куточку цього всесвіту ви споглядаєте нас? Так. Ты знаешь, нас много... Мне написали, что нас... Вот стали писать, что нас очень много смотрит из Америки. Угу. И ты думаешь, и украинцы, и белорусов много смотрят. И меня это очень сильно радует. Меня это очень сильно радует, потому что, знаешь, мы вот задумывались, когда делали с помощью Ромы Скрипина, начинали медиа наши там год назад, именно как медиа единых белорусско-украинских смыслов. Они такими должны быть, и мы за них будем бороться. Рано или поздно они такими будут. Ну что? Так, я начнем не с последних... Начнем с последних новостей, с видео, или будем с тобой обсуждать какие-то животрепещущие темы. Как бы тебе хотелось? Я думаю, що почнемо спочатку з відео, трішечки вийдемо в режим. Угу. У нас есть... Так. У нас есть видео, в котором глава Михаил Федоров Минцифры сообщает, что многие российские убийцы практически определены, опознаны и так далее. В Буче, в Ирпене уже найдены. Я предлагаю посмотреть, он там подробно об этом рассказывает. Так. Пойдем. Вчора весь світ облетіли страшні фотографії з Бучі, сотні вбитих мирних мешканців України. І вже і президент Зеленський, і усі чиновники різних рівнів, всі журналісти, звичайні люди сказали, що ми ніколи не пробачимо цю бучанську різанину російській армії. І в рамках цього ми будемо вишукувати всіх військових. І постає питання, історія з використанням системи розпізнавання облич російських солдат, про яку вже не перший тиждень говорять, що всі військові, які десь потрапили в кадр якийсь, вони всі будуть ідентифіковуватись. От про цю систему. Чи дійсно вона існує, чи дійсно, там, якщо російський солдат потрапив в об'єктив камери, ми можемо його знаходити, ідентифіковувати, і в подальшому, це точно навіть через роки не залишиться без покарання. Так, використовується подібна технологія, і є кілька рішень, які використовуємо для таких цілей. І насправді вже багато знайдено тих вбивць, які були в Бучі, в Ірпені, які там покинули цю територію, і вже є профілі цих людей, є вже прізвища, вже зрозуміло там, де вони служать. Тобто є багато інформації, і всі продовжують над цим працювати. За дуже короткий період часу буде встановлено все про цих людей, детальна інформація про те, де вони проживають, з ким вони проживають і так далі. На сьогодні технології дозволяють знайти кожного, хто потрапив під об'єктив хоча б один раз. А враховуючи, що вони там дуже любили фотографуватися і викладати там фото в мережу, там приїздили там і
їх там керівники певні викладали також ці фотографії в мережу, враховуючи, що дуже багато було камер в містах, які зафіксували в тих домах, які вони грабували, також були встановлені камери. Тобто всі будуть знайдені, це питання навіть не днів, а годин. Тобто не вся інформація, яка є там і відео, фото доступна зараз в мережі, але інформації вдосталь для того, Звичайно, щоб і ця технологія розпізнавання облич, вона дозволяє знаходити дуже швидко інформацію про цих людей. Супер. Ну, Так. ожидаемо, правильно и хорошо. Так, Да, мы так, как раз так. вчера это обсуждали, и радует, что этот процесс идет. Знаешь, по Беларуси я понимаю, что должна освещать Северный фронт. Особых новостей никаких по Беларуси нет. Ничего такого не произошло. Просто я еще раз хочу обратиться к нашим зрителям, что, казалось бы, очень много информации крутится вокруг Беларуси. И часто идут спосылки на разные сайты такие, знаешь, оппозиционные, да, условно. Мне бы очень часто хотелось их зачитать, но в условиях информационной войны, когда мы вообще не знаем, кому принадлежат в реале эти сайты, как правило, да, а когда мы не знаем, откуда этот идет поток, какая может быть брошена туда, в том числе и Деза, у нас с одной стороны Лука со своими бредовыми СМИ, с другой стороны часто сайты, которые могут быть использованы и врагом, и могут быть использованы, прости, для приукрашивания ситуации и, я бы сказала, приукрашивания борьбы белорусов, да? Поэтому, когда я читаю новости, я беру новости только те, которые после белорусских сайтов появляются в официальных источниках Збройных сил Украины, СБУ. Это значит, что данные новости проверены украинской разведкой, и тогда мы можем их, по большому счету, подавать. Поэтому ничего нового не происходит. Помнишь, мы вчера говорили о том, что перебрасываются белорусские силы в Россию. Пока источники это подтверждают, ничего хорошего в этом нет, но и новостей особых тоже нет. Ну, в мене трішки інша внутрішня така споглядання внутрішньої нашої ситуації в Україні, тому що я бачу вже приклади того, як, скажімо, теперішня влада і попередня влада Зеленського і Порошенка починають уже знову активно один одного валити. Нічого нового. Як тільки стало зрозуміло, що на території Центральної України вже більш-менш спокійно, політики виходять і політична складова, вона починає заміщати військову. Ну, поки що це не так яскраво видно, але от вже по таких деталях, яких про заявках видно. Ще от у нас, зокрема, вчора в Полтавській обласній раді відбулася сесія, там почались уже певні баталії між владою, між представниками ЄС і представниками, так би мовити, Зеленського. І особисто мене зачепило це те, що з 3 людей в президії ради, 2 було фактично у військовій формі. І це, наскільки, я не можу сказати, клоунство, блюзнірство, тому що ці люди не мають відношення безпосередньо до військових дій. Це керівництво ради, так чи інакше, це там заступник, але вони, намагаючись бути в цьому тренді, в цьому тренді військової, таки, не знаю, в моді, вони от поодягали. Я розумію, що це дрібниця насправді, але от мене особисто, і я, до речі, не один, це зачіпає. Що це таке? Ви хочете бути дотичними, це була фактично військова форма, то повністю без шевронів спецпідрозділа. І, не знаю. Тобто навіть в таких сигналах я розумію, що почалася вже, чи можливо вона й не продовжувалась, цей маркет, політичний піар, він продовжується і зараз набиратиме нових форм. І він буде, коли всередині політики почнуть знову зараз валити, змокручитись, то, як то кажуть, то
Від цього буде краще від цього точно не буде. Точно не буде. От, власне, так це. Смотри, да, я с тобой согласна, но тут возникает такой вопрос. Я как раз тебя сегодня, вот ты как почувствовал, хотела об этом спросить. Понимаешь, с одной стороны, безусловно, залог победы – это единение, есть главнокомандующий, и все происходит, как происходит. Да, и мы видели это единение в течение месяца абсолютно четко. Ну, то есть, по крайней мере, из того, что видела я, может быть, не до конца понимаю украинские реалии. Здесь возникает второй вопрос. Отсутствие, знаешь как, на будущее, вот как ты это видишь, не ведет ли такое полное единение и отсутствие полной критики, помнишь, мы говорили вчера, потом к некой диктатуре, да, и к некоему культу. Вот здесь тонкая грань. Вот как здесь быть, на твой взгляд? Вот как соблюсти этот баланс? Задавав собі теж так, дякую. Задавав собі теж таке питання. Тобто, де ця грань між контролем, так, щоб не відпускати вільне плавання. Але відповідь тут, мені здається, доволі проста, адже ми тут лише місяць пройшов, тобто ще не закінчилася активна фаза. Не закінчилася активна фаза, ви нічого під час активної фази не досягнете. Почекайте буквально. Причому я хочу зауважити, це стосується обидві сторони. Тобто я не розділяю зараз. Там дійсно придивляти і до одних, і до інших уже. Як би це для багатьох фанатів і одних і інших не звучало болісно. Але є дійсно от зараз гаряча ще фаза. Ми не досягли жодних, скажімо, юридично, поки в нас не буде визначено, поки не буде піднято військовий час, поки ми чітко не зрозуміємо, не озвучимо, що ми там звільнили територію і активна фаза закінчилась, морального права, справжній державник, морального права не має влаштовувати срачі. Їх ще немає. Їх ще немає, скажімо, яскраво виражених, але я бачу, що от починаються ці маленькі кроки до початку. Укуси такі, я дуже їх вижу, укуси такі. Так, от курс уже починається оцей. Тобто, і це говорить лише про одне, що політики більш-менш заспокоїлись, вони розуміють, що відносно тут у них спокійно і не варто втрачати час, пора продовжувати. Насправді це дискредитує що одних, що інших. Щоправда, не перед всім суспільством, тому що суспільство зазвичай ті, що розділені, ті, що залишались яскравими адептами що одних, що інших, вони залишаються такими. Не, смотри, у Зеленского все-таки рейтинг сейчас гипервысокий. То есть, соответственно, це рейтинг підтримки. пришли. Так. Це рейтинг підтримки. Я теж зараз підтримую Зеленського, хоча ще місяць назад зовсім таким не був, скажімо. Зараз я його підтримую. Але я розумію, що після закінчення активної фази будь-які його елементарні прорахунки, він буде за це жорстоко розплачуватись, так чи інакше. А прорахунки будуть, тому що вони неминучі, тому що команда його, вона не змінилась. Не змінилась абсолютно, а там дуже багато різних людей з купою журналістських розслідувань по цих людях. Тому це неминуче. Але от зараз, просто що я розумію, що зараз не час. Зараз не час. Як би там не... Сходимся с тобой здесь, да, во мнениях. Германия начала работать над укреплением бункерной инфраструктуры, сообщает министр внутренних дел страны Нэнси Фезер. По ее словам, Германия работает над новыми концепциями укрепления подземных паркингов, станций метро и подвалов, чтобы они могли стать убежищем, добавив, что правительство предоставило федеральным землям 88 миллионов евро на установку новых сирен. По ее словам, страна также создаст кризисные запасы предметов снабжения, включая медицинское оборудование, защитную одежду, маски или лекарства. Немцы начинают понемногу понимать, что будущая война с Мордором вполне себе может быть. Дошло. Видишь, надо было дойти
до самой точки, до самого края. Я вот в связи хочу поднять тему, я думаю, что просто нам ее с тобой поднять сейчас или поднять после новостей, а сейчас сосредоточиться на новостях. Ну, или можем поднять. По поводу Евросоюза, да, потому что, смотри, я услышала и в эфире здесь, и я знаю много точек зрения, когда сейчас вот этот перенос гибридности российской, пророссийской, которая есть в некоторых европейских странах, отворачивает энное количество людей от желания вступить в Евросоюз. Так. Ты здесь? У меня немножечко зависло, Ярослав. Ты тут? Я тут. А ну. Я зрозумів. Я пропоную. Завис. Пропоную зараз послухати. Це я. Трішки з інтернетом. У меня, Так, да, какая-то связь. Я пропоную зараз подивити. Цікава тема, зараз можемо продовжити, але я Да, продовжу її. вона довга. Зараз ви могли подивитися звернення голови адміністрації Чернігівської В'ячеслава Чауса. Потім подивитись новини і вже після обговорити цю тему. Хорошо. Так. Друзі режисери наші, шановні. Доброго дощового ранку, Чернігівщина. Дякую за цей новий день Богу та Збройним силам України. Черговий робочий день, багато роботи. Вона у нас не закінчується. З одного боку це добре, тому що кожен з нас розуміє, що треба робити. І це робить. Гуманітарна допомога надходить до Чернігова. Я дуже багато коментарів читаю у Фейсбуці негативних щодо там якогось продажу, можливо, гуманітарки. Я дав свою електронку, отримав вчора десятки звернень. Кілька з них вже працювали, інші віддали в роботу. Але ще раз повторююсь, гуманітарка, яка надходить на склади Чернігівської області, вона роздається за цільовим призначенням або волонтерам, перевіреним волонтерам, які майже 50 днів годували місто Чернігів і область. А їх у нас багато. Я повторю, що вони фантастичні. Волонтери Чернігова і Чернігівщини фантастичні. Або ми напряму розвозимо через громади. Тому будь-які там фейкові інформації, що щось продається, навіть не буду на це реагувати. Якщо у вас є факти, що хтось десь завіз гуманітарку, саме гуманітарку, і її продає, будь ласка, я дав свою електронну адресу, пишіть факти, фото, відео, буде відпрацьовувати Держпродспоживслужба, яка працює і працювала в місті і щоденно присилала мені моніторинг цін на продукти харчування основні, і Національна поліція. Тому, будь ласка, я дуже чекаю на такі звернення. І перестаньте писати чуш, що десь хтось каже, що десь хтось щось продає. Тому що це відволікає від основної роботи, і на це не треба, я не буду витрачати свій час. Дуже прошу всіх бути сконцентрованими, кожен робить свою роботу. Вірю в Бога і в Збройні Сили України. Дякую вам, до роботи. Так, абсолютно погоджуюсь. Буквально 20 хвилин тому бачив свого хорошого знайомого, військового, і він сказав те, що одна із основних, із ключових проблем, якщо можна їх назвати проблеми, це панікери. Причому він каже, це такі панікери, і так само і у війську є. Каже, що буквально одна людина, яка панікує на рівному місці, її, каже, простіше просто прибрати, тому що вона вносить деструктив. І те саме можу сказати по цивільних, особливо ті, що там на мирній території знаходяться, перебувають. Особливо в перші дні, це було просто жахіття. Люди оце такими... Тітка, брата, сестри, дядька чула, бачила, і оце в чати просто розривалося від оцих.
І ну, не було ніяких моральних сил якось терпимо до них ставитися і ну, якби терпимо щось пояснювати, тому що не до того було. Війна максимально була в гострій фазі, але дійсно таких багато. Навіть ну не знаю, тому от треба порадити нашим глядачам, друзі, нас уже дивиться достатньо людей, а лайків от дуже недостатньо. Тому для того, щоб ми могли разом з вами нести якесь раціональне зерно, навіть хай невелике, але треба ставити вподобайки, треба писати коментарі. Якщо це будуть гадості в коментарях, то наші режисери, його навіть модератори можуть забанити таке, але ви все одно не стримуйте себе, пишіть гадості. Але не забувайте, що лайки треба, коментарі потрібні, підписка потрібна, і все буде Україна в такому випадку, якщо ми будемо об'єднуватись і будемо єдині. Так, це я зробив свій. Це буде Україна. Це те, що мав сказати. Я тебе по никерству, да, и по такой идее просто хотела добавить. Ты не представляешь, сколько я в личку получаю от белорусов, белорусов, такую информацию, что просто волосы дыбом. В Германии украинцы убили трех белорусов. Показали везде по немецкому телевидению. Слышишь? Я говорю, ссылка есть? Нет, друг сказал. Знаешь? И причем, казалось бы, люди, ну, более-менее с мозгами. И вот и таких случаев, если скажу, уже миллион. Да. С какими-то Вася, Петя, там, или кто-то сказал, показал, но вот я не могу найти, поэтому я присоединяюсь. Это надо вообще ставить для себя вот такой, если есть разум, а я надеюсь, что есть разум и к тем, кто к нам еще присоединится, в дальнейшем смотреть от нас правдивые новости, не покупаться на всю эту чухню. Рашка сейчас проводит просто массированную информатаку, пользуясь всеми геббельсовскими приемами, какими только можно. Заползая иногда с такой приятной, может быть, какому-то уху информации, а потом вживляет свои нарративы, те, которые ей нужны. Смотри, Эстония начала аннулировать визы лиц, публично использующих буквы Z и В, а также георгиевские ленты. Владельцев такой символики направляют на дополнительную проверку, во время которой выясняют, как с ними действовать дальше. На 8 апреля визы были аннулированы у нескольких животных из скоторусского мира. Я вообще не понимаю, зачем там что-то выяснять, Ярослав. Есть, вперед. Все точно. И сиди там с этим. Я тебе скажу, что я, наверное, еще, может, в году 15-16, а у нас же очень близко Литва, там 100 с лишним километров, и ты уже в Вильнюсе. Ну, естественно, мы часто на выходные ездили, да, там и фирмы делали, и что-то делали. Знаешь, сколько я наблюдала персонажей, которые подъезжают к границе, бережно снимали колорадочку. А декоммунизация в Литве, это уже давно есть закон о запрете коммунистической символики. И вот они бережно брали эту колорадочку, складывали в багажник и приделывали значок Евросоюза. И вот так ехали. Очень хотелось быстренько, знаешь, встать, добежать до пункта и сказать: проверьте багажник, трясите. Потому что, понимаешь, у них эта колорадка, вот, она в мозгах зашита. А вот это то, что как раз мы тут... Да, ну ничего с этим не сделаешь, но я бы не пускала в принципе. Зачем? Еще что-то выяснять. Ну, понятно, що буде до речі, оцей аналіз, от я сьогодні новину бачив, вже, що там на кордоні десь з Молдовою саме затримали такого фейкового російського генерала, фейкового. Чому фейкового? Тому що в нього знайшли там фотографії, де він там позує в формі, але це не справжня форма. Але я суть до того, що насправді зараз от моніторинг соціальної мережі, тобто це ж буквально там 3 хвилини. Якщо ти заходиш просто до людини на сторінку в соціальну мережу, прогортуєш і, в принципі, вже можеш, якщо вона не почищена, а багато людей цього не робить насправді, то там навіть по соціальній мережі можна багато зробити яких висновків. Тому це якщо є, звісно, бажання, як то кажуть, політична воля. Якщо є, то це не проблема. Додаткові 2-3 хвилини на перевірку.
Але ми бачимо, що Європа, ну, і ми, і Європа, ми до останнього часу не сприймали це так серйозно, цю загрозу. Ми розуміли, що це небезпечно, але це було все в теорії. І лише от після початку війни ми почали серйозно сприймати оці символи. Тобто Колорадську, в Тернополі пам'ятник Пушкіна сьогодні демонтували. Із формулюванням, що все, що російське, повинно бути демонтовано. І я абсолютно з цим погоджуюсь. Все, що російське, має бути демонтовано. Його буде достатньо в інтернеті. Кожен бажаючий зможе дослідити, якщо захоче. Це в інтернеті, тому що Полтава, як ніхто, вражена цими російськими імперськими символами. І в нас тут певна внутрішня дискусія в суспільстві була, адже в нас стоїть пам'ятник Ватутіну зараз, до сих пір, відносно новий, тому що влада була і лишається частково ватною, вони лобіювали це питання. В нас ці пам'ятники періоду Полтавської битви лишилися. Ну, я їх трішечки виніс трішечки в інше, але от принаймні пам'ятник Ватутіну, пам'ятник Зигіну, ну це вони однозначно повинні бути демонтовані, не при цьому меру. Тому це дійсно, ці символи, вони стають основою ворожої пропаганди. І мені зараз якраз є та можливість, коли їх як ніколи вдало можна демонтувати. Я тебе более... Ну, да. Мы делали цикл по поводу русской культуры. Цикл такой, знаешь, геополитической русофобии. Ты понимаешь, что основная масса людей, она ведь даже не задумывается, да? Она не задумывается, что русская так называемая культура, которую они там рассказывают про великую, загадочную русскую душу, мы ее сейчас отлично видим, всю эту загадку, да, и видели все это время, она и есть та ценностная система, антиценностная, на которой строится воспитание поколений и так далее. Я вообще бы переименовала и улицы, там, в том числе Толстого и так далее. Даже если... Люди, как правило, не знают. Люди, как правило, мало читали, но с какими-то нарративами живут. Если посмотреть историю того же Толстого, как он начинал после Крымской войны 19 века, извините, там, со своих севастопольских рассказов, там везде имперскость, там везде великороссскость, вот это их. Очень хорошо художник Андрей Зелинский, проведя параллель Толстого с Прилепиным, знаешь этого персонажа, я думаю, Захар Прилепин, писатель, который воевал за ДНР, назвал его, знаешь, так, Захарка Толстой. Вот это как такой образ собирательный. Поэтому это должно быть абсолютно четко, должен быть поставлен четкий забор. Я понимаю, что многие из нас вышли из совка, но у нас есть новое поколение, у нас есть дети, которые абсолютно четко должны воспитываться в совершенно другой культурной ценностной среде. Вот этого напоминания, понятно, что об этом будет кто-то знать, но это напоминание, как название улиц, памятников, какой-то литературы, которая может изучаться там где-нибудь в школе, этого не должно быть. Я в этом была убеждена еще до большой войны и сейчас еще больше. Я в юності полюбляв Достоєвського, і от уже зараз, через певний проміжок часу, я розумію, наскільки це небезпечна література в нинішньому контексті. Тобто там виправдовується абсолютно все. Тобто виправдовується оця так звана глибинна душа російська збочена. Тому що він насправді, якщо проаналізувати і зробити коротко аналіз робіт Достоєвського, це саме роботи, де він описує оці збочені душі, збочені хворі душі, російські саме. Але він подає це під соусом художнім, красивим, і, тобто в обхід свідомості. Він навіть умовних вбивць показує як людей. Він їх гуманізує дещо. Ну, тобто це вже зараз, з висоти, так би мовити, певного віку, я розумію всю цю небезпеку. Але коли мені було 15-16, і я читав це, я розумію, що я тоді це не сприймав, а воно записувалось мені. Тому, і до речі, це важливий момент, тому що зараз я дивлюсь по полтавських ватниках, називаємо їх так, вони не можуть собі дозволити вже публічно підтримувати Росію,
але в них оця енергія сидить підсвідома якась, і вони шукають хоча б якісь моменти, які можна критикувати. А в нас на бордах висить русський воєнний корабль, іди нахуй. О Боже, це така безкультурщина, це така зрада. І я знаю це. І це саме ці ватні елементи. Тобто вони шукають хоча б якийсь момент до цього причепитися, щоб почати виплескувати свій негатив. І я розумію, що тільки зараз підніметься питання там демонтажу якихось пам'ятників умовного тварини Ватутіна, чи умовного перейменування вулиць, чи умовного викреслення з літератури якихось отаких там творів Толстого чи Достоєвського, це буде вой. Вони будуть так само, як російські ліберали, розказувати, що це культура, що ми не маємо права там забороняти, і вся оця діч, вона буде підніматися. І чим більше буде мир, чим далі буде від війни, тим більше ця динаміка буде зростати, і тим більше наших же терпимих українців буде ця ідеологія, ці заклади, в принципі, нормально відчуватись. Тобто ми будемо, чим далі від війни, ми будемо краще це сприймати, їхні і це небезпека в цьому. Знову ж таки, небезпека, тому що вікно можливостей буде невеликим. Воно невелике було після Майдану, після першого, після другого, і після війни, як би там не було, скільки нас жертв, воно, можливо, буде дещо більше, ніж після, все одно буде невеликим. Потім все перемелиться в політичній боротьбі, перемелиться в розпілювання бюджету, в допомоги Заходу, у війні з західними партнерами, такими умовними партнерами, такими як Угорщина і Орбан. Тобто це вікно можливостей буде невелике, і ми маємо встигнути хоча б бодай щось зробити дієве в це вікно. І я хочу зараз сказати нашим друзям, щоб вони поставили лайк, якщо підтримуєте цю тезу, якщо не підтримуєте, напишіть в коментарях, чому не підтримуєте. І я так дивлюсь, що ми вже наближаємось до новин. Що ми в нас? Новини, якраз новини, можемо подивитися. Мої вітання в етері новини. Для вас працює Назар Задірій, і вже нині триває 45-та доба повномасштабної війни московитів проти України. На календарі субота, 9 квітня. І знову говоримо про звірства кацапні, і вони ж такі самі в Херсонській області були на тимчасово окупованих територіях, перепрошую, в Харківській області, такі ж самі, як і в Бучі. На звільнених від окупації територіях Харківщини фіксуємо такі ж звірства росіян по відношенню до мирного населення, як в Бучі. Про це повідомив Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. У селі Гусарівка Ізюмського району росіяни катували місцевих жителів. Після тривалого знущання 3 людей спалили живцем. Серед загиблих є діти. Крім цього, знайшли тіло фельдшера лікарні, руки чоловіка були зв'язані за спиною. Його також катували військові Московії. Просто посеред дороги росіяни із артилерії розстріляли авто, де була родина з дитиною. Частина жителів зникла безвісти, кількість ще встановлюється. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації. Окупанти хочуть просуватися у бік Харкова. Перед цим перегрупуватися на сході України. Московити також перегруповуються напрямку Ізюма Харківської області. Про це в інтерв'ю CNN повідомив начальник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. Цитата. Вони планують наступати в першу чергу на Харків. Вони спробують добити місто Маріуполь і лише після цього можуть спробувати ініціативно наступати на Київ, сказав Кирило Буданов. Ну а щодо вибухів, які можуть чути кияни, то це вибухи наших піротехніків. Вони, власне, підривають ворожі боєприпаси, які не розірвалися. І про це на околицях міста, власне, вони їх і знешкоджують, розповів Олександр Павлюк, голова Київської обласної військової адміністрації. Ну, а прес-служба сухопутних військ теж підтвердила цю інформацію і показала відео, як це відбувається. Да.
Власне, закликають не лякатися цих вибухів. На звільнених територіях сапери Сил оборони продовжують знаходити та знешкоджувати велику кількість боєприпасів та нерозірваних снарядів. Нас готують до того, що ці звуки ще будуть довго лунати, але не слід їх лякатися. Так само не слід лякатися і полтавцям. В Полтаві саме сьогодні відбуваються навчальні стрільби. Якщо почуєте звуки пострілів чи вибухів, зберігайте спокій. Про це повідомив голова Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. І ще новини з Полтавщини. Цієї ночі окупанти знову завдали ракетний удар по інфраструктурі в Миргороді. Значні руйнування є. На жаль, 2 людей постраждали. Вони отримують всю необхідну допомогу, повідомив у телеграмі Дмитро Лунін. Щодо вокзалу в Краматорську, то його робота призупинена, про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці, а евакуація продовжиться зі Слов'янська, Покровська та Новозолотарівки. Нагадаю, що 8 квітня, це буквально вчора, московити вдарили точкою У по цьому вокзалу в Краматорську, і попередньо загинули 52 людини, 98 поранено. Потім московити почали брехати, що це нібито українці застосували точку У, оскільки в них немає цієї точки У, а насправді вона в них є. І це знають і розвідка, і ми бачили і відео, як переміщається їхня техніка з точками У, так що в брехні їхню брехню спростували одразу, і на цьому ж наголосив і Пентагон сьогодні. Вони наголошують, що це зробила саме Русня, вдарила точкою У. Про це йшлося на брифінгу оборони США. На закритому брифінгу для журналістів 8 квітня передає Радіо Свобода. Про це повідомляв високопоставлений чиновник Пентагону. Також в Пентагоні розповіли, що московити за цей час, за ці 45 днів повномасштабної війни, випустили по Україні 1500 ракет. А угрупування повітряних сил Збройних сил України за попередню добу збили 4 повітряні цілі. Йдеться про 2 вертольоти, 1 БПЛА та 1 крилату ракету. Інформація ще уточнюється, так що будемо більше чекати гарних новин, як працюють наші Збройні сили. А в Тернополі позбавляються всього московицького і там демонтували пам'ятник Пушкіну. Все російське потрібно демонтувати, в тому числі пам'ятник російському письменнику, написав мер Тернополя Сергій Надал. А в світі тим часом відбуваються інші речі. Наприклад, SpaceX запустила перших туристів, скажімо, на міжнародну космічну станцію. Ми вже бачили від різних компаній, в тому числі SpaceX, як перші польоти в космос туристичні, а тепер уже відбувся перший туристичний політ на міжнародну космічну станцію. На борту Crew Dragon корабель стартував. На борту екіпажу там 4 людини. Це, власне, саме астронавт Майкл Лопес Алегрія, Сполучені Штати, Ларі Коннор, американський підприємець, Марк Патті, канадський інвестор, та Ейтан Стібе, ізраїльський бізнесмен. Про це повідомила компанія SpaceX, і ці люди будуть перебувати на МКС, тобто вся їхня подорож буде тривати 8 днів. А для кожного з пасажирів такий політ, така подорож космічна коштувала по 55 мільйонів доларів. Поки що у мене все. Більше буде на телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватись. Також закликаю вас підписуватись на YouTube канал Ukrainian Media Network, який ви зараз, власне, і дивитесь. І також ставте вподобайки під цим відео. Слава Україні! Слава Збройним силам! Підтримуємо Збройні сили. І хай горять московити і смерть ворогам!
Так, ну а ми повертаємось до нашого ефіру. І повернутись треба з нагадування про те, що треба ставити вподобайки, якщо, і, звісно, є таке бажання. Ми вас не просимо, ми просто нагадуємо, тому що тут зібрались вільні люди, їх не потрібно шити, варто лише нагадати. І вільні незалежні люди самі приймають рішення, ставити вподобайки чи ні, але ми нагадуємо вам, друзі, що вподобайка – це підтримка нашого каналу. Отож. И плюс я хочу напомнить ситуацию со Скрипиным, который сейчас заблокирован, и про то, как работает там российский YouTube и агентура, которая мешает правдивой информации, поэтому это делать нужно обязательно. Обязательно, хотя бы потому, что я сейчас не хочу никого унижать и так далее, но не так много настолько честных, настолько честных источников информации. Я еще раз это подчеркиваю. Поэтому, пожалуйста, поддерживайте. Честных и неангажированных. И плюс мы не просто здесь говорим о новостях, мы еще здесь и боремся за смыслы. Так же, Ярослав. То Так, очень так. важно. Хоча як Всей говорять командой. психологи, Да. як говорять психологи, що якщо говорити чесні, не заангажовані, то, ну, принаймні в Україні, сприймають зовсім навпаки. Говориш, що чесні, не заангажовані, ага, значить таки заангажовані і не чесні. Что-то там не так. Да, что-то там собака порылась какая-то. Ну, це так. лірика, але багато так сприймає. Ну, я думаю, що наші глядачі, в принципі, прекрасно розуміють, що вони дивляться. Вони дивляться нас і дивляться Скрипін.ua вже тривалий час, і тому знають, що чекати. Отож, що ми продовжуємо нашу тему, яку ми вмістили. Так, я просто зачитаю новость, которая уже звучала, и мы, собственно, по ней пойдем по ЕС, да? Украина ожидает предоставления статуса кандидата. А? Так. Да, Украина ожидает предоставления статуса кандидата на вступление в ЕС в июне. Об этом сообщил вице-премьер Украины по европейской и евроатлантической интеграции Ольга Стефанишина. Вчера, во время визита в Киев, глава Еврокомиссии Урсула фон дер Ляйен передала Владимиру Зеленскому опросник, заполнение которого является необходимым шагом для предоставления Украине статуса кандидата в ЕС. Ну и перед новостями, если нас кто-то не видел, я подняла вопрос о том, что сейчас от небезупречности Евросоюза, да, скажем так, мы не раз говорим об этом, о странах, которые, к сожалению, допустили в себе российскую гибридность, даже Венгрия, там, Франция, Германия, вопросы по Австрии там у меня, ну и так далее, да, является, некоторые задаются себе вопросом и говорят об этом, а стоит ли вступать, да, в этот самый ЕС, и что он несет, и вообще они вот там и Северный поток, и все дела, и 5-10. Вот ты начнешь или мне свои мысли озвучить? Я буквально маленьку ремарочку на рахунок Угорщини, адже сьогодні з'явилася новина, з'явилася інформація, що Зеленський її так скромно озвучив, що один із керівників європейської країни, скажімо, заявив, що треба ще перевірити, що там було в Бучі, і потім вже журналісти дізналися, що це він говорив про Орбана. Тому, ну, мені здається, що от Орбан уже 100% просто показав, що він агент Рашки, і він навіть цього вже не приховує. Ну, просто, однозначно. І, власне, от в контексті цього нюансу, цієї новини, і я поясню свою позицію щодо Європейського Союзу. Україну дуже довго вели за цим Європейським Союзом, за ідеєю Європейського Союзу, за ідеєю НАТО. І ми так довго за цією ідеєю йшли, що ми сліпо увірували у неї, як в таку як такий безперечний ідеал, і що варто лише вступити в цей Європейський Союз, і відразу кисельні берега, і все просто, гроші нам сипляться просто на голову, відкривай, як то кажуть, сумку, і все туди падає.
Зараз приходить таке осмислення, отверезлення. Ми бачимо реальність, що Європейський Союз неоднорідний. Ми бачимо, що є багато питань і проблем всередині Європейського Союзу. І мені здається, що... і ми, до речі, бачимо як співпрацювати з Європейським Союзом індивідуально. Тобто індивідуально з країнами, дружніми до нас. Ми співпрацюємо з Польщею, ми співпрацюємо там з Британією, яка, до речі, фактично вийшла з Європейського Союзу. Ми співпрацюємо з країнами з Литвою, Латвією, там, Естонією, ну так чи інакше. Тобто з тими країнами, які безпосередньо сусіди з Росією відчувають цю небезпеку. Тобто мені здається, що ми можемо цілком нормально співпрацювати з Європейським Союзом. Звісно, що нам потрібно там формально вступати туди. Там, я переконаний, що є ми, які покращать в чомусь нашу діяльність, але не хочеться знову створювати собі кумира, як то кажуть. Ми зараз, як ніколи, повинні розуміти, що все в наших руках. Ми показуємо всьому світу, що ми здатні акумулювати енергію, ресурси, що ми здатні відбивати атаки, що ми здатні знаходити відповіді на ті виклики світові, які стоять. Тому отак. От така моя позиція. Смотри, в цьому скру. Так. я давно не создавала для себя из Европейского Союза там кумира, да, как многие думали. Но для меня это все равно ценностная система, вступление в которой для меня никак... Сейчас попытаюсь объяснить. Понимаешь, вот там начиная с... Это как позиция белорусски, которая была там в меньшинстве, да, в меньшинстве относительно других белорусов. Не в одиночестве, заметь, но в меньшинстве, да. Там 20-й год... Сразу понимание, что должен быть Майдан, а никак иначе. Сразу понимание, что должен быть выбор геополитический и цивилизационный. Что Майдан это не только про вооруженное или невооруженное, про сопротивление и борьбу за себя, это еще про тот цивилизационный выбор, да, с которым выходили на Майдан. Украина, це Европа. И понимаешь, мир сейчас разделен. Он разделен, он настолько четко разделен на цивилизацию и антицивилизацию, какие бы процессы. Мне очень болезненно было, например, наблюдать, как некоторые страны Евросоюза поддерживали пророссийскую распиаренную оппозицию, у которой уши торчали из Москвы, да, там рукоплескали в Германии той же Тихановской зал, хотя она в этот момент там призывала мудрого Путина. Но меня это все равно не отвращало. Я объясню, почему, Ярослав. Понимаешь, самое страшное, что вот эта антицивилизация, которая находится с Востока, она ведь пользуется очень здорово демократическими институциями и образованиями, которые в том виде, именно благодаря тому, что они демократические, не могут ей в полной мере противостоять. Действительно, с агентурностью, с иногда продажностью. Ну, то есть, та система, она несовершенна, безусловно. И не стоит ждать совершенства вообще от чего-либо, где-либо. Но самое главное отличие европейской цивилизации как таковой, да, и в том числе того, что присуще Евросоюзу, от того, что находится на Востоке, это ценность человеческой жизни. Ценность человеческой жизни и демократических институций. Понимаешь, какие бы процессы, я когда смотрю на то, что вякает вот этот агент в Уорщине, да, мне сразу хочется, я дома кричу, что его не выгонят, его должны давно попереть из Евросоюза. Знаешь, такая человеческая эмоция, да? Или там что происходило с Северным потоком, все время это вызывало... И все эти высказывания, Меркель со своим Путиным, с ощущением, что она получает зарплату в «Газпроме», ну и так далее. Но если мы возьмем жизнь среднестатистического европейского человека, да, ту системную ценность, вот, в которой он находится,
она, безусловно, глубоко, глубоко просто отличается от всего, что происходит на Востоке. А учитывая присутствие союзов и разделенность мира, что у нас есть? У нас есть ЕС, у нас есть вот этот там азиатский ШОС, этот таежный союз, да, который с этим азиатским ШОСом там частично пересекается, и между ними происходит война некая. ЕС – это в любом случае мир, он такой, он в интеграции в той или другой. ЕС – это свободные рынки, это возможность там выбирать университет, да? Это возможность свободного передвижения, это возможность торговли, ну как мы хотим того или не хотим. И даже в этой системе навязывания и присутствия в нами уже понимаемых странах пропутинских ручек, которые, еще раз подчеркиваю, пользуются этими демократическими институциями, свободой, ну и всем остальным, оно глобально вот эту ценностную европейскую систему не порушило как таковую. В системе отношений и украинцы, и белорусы глубоко, на мой взгляд, даже если изучать историю, и даже белорусы, которые сегодня русифицированы очень сильно, это европейские нации. Понимаешь, вот даже Великое княжество Литовское, которое нас объединяло, это ведь тоже был Европейский Союз. Посмотри, даже при моей, так или иначе, это был союз, который существовал в Европе и противостоял Орде. И даже в языковом смысле, посмотри, белорусы, украинцы, даже при моей, так скажем, там, то, что мы выросли в русском языке и пассивной там русскомовности, у меня, как только я приехала, вообще не было ни единого вопроса. Я сразу шла на интервью к Роману, мне было абсолютно понятно, что он говорит, как он задает вопросы, что говорится там. Я могу сказать больше украинскую, но пока стесняюсь, преодолею. Но, понимаешь, и точно так же понимают украинцы белорусов, белорусскую речь. Это вот здесь. Обрати внимание, русские ведь не понимают. Русские не понимают. Совершенно другая языковая группа. Все украдено, все построено совершенно другим способом. Поэтому я к чему? Да, кумирство не стоит себе создавать. Надо понимать просто преимущества, да, прагматичные преимущества, которые дает вот эта союзная система западноевропейская. И да, понимаю уже, посмотри, ведь самое главное, что какие бы пророссийские силы сегодня не были в Венгрии, в Германии и так далее, есть выборы, и они точно состоятся. И в том числе многое зависит от общества, от ситуации, которая сейчас. От нас, условных нас, какими они будут, как долго продержится этот в Угорщине, да, как долго там Германия будет что-то не понимать и начинает догонять. То есть реакция стран, она сама по себе есть. И вот эта демократическая система, она уже настолько четко выстроена, что она не порушится. Я это имела в виду. И это ни в коей мере, не понимаешь, никак не отменяет собственной национальной самоидентичности. Европейский Союз ее не смазывает. Никак не смазывает. Посмотри, испанцы остаются испанцами, французы остаются французами, литовцы остаются литовцами, развивают собственную культуру, латыши, эстонцы. Вот в этом смысле, ну, такова моя позиция, Ярослав, может, я ошибаюсь. Другое дело, что мне кажется, что, возможно, нужен еще какой-то союз. В 90-х годах была идея союза Балто-Черноморского. Она возникла после развала Союза, да, как там единой энергетической системе, противостоящей созданию Российской империи, и вот какого-то такого блока взаимодействия стран, которые более всего подвержены российской агрессии и оккупации. Вот это тоже тема, которая, возможно, возникнет после войны. Вот, Так. Я ж абсолютно, ми вже давно визначились, більш-менш Україна як країна, що ми хочемо в Європейський Союз. Інше питання, що і в НАТО в тому числі, там до війни було менше відсоток, зараз більше. Але ми бачимо, що НАТО на даний момент не до нас, не ми ж то хочемо, до нас не готові. Європейський Союз аналогічно, тобто ми за Європейський Союз будемо намагатися туди втрапити, але чи готова зараз Європа нас туди прийняти? Ну, будемо надіятися, що готові, будемо все для цього робити.
хочу відреагувати на тут деякі заяви, що ми не читаємо чат. Друзі, ми намагаємось читати чат, але я хочу, щоб ви віднеслись з розумінням, тому що це складно і читати водночас, і вести ефір. От хочу відреагувати коментар пана Руслана. Він це сказав: то все влада, а білорус не такі, десь це вже все було. Хочу сказати пану Руслану максимально культурно, що, пане Руслане, треба мати критичність, і іншим, хто підтримує в цьому плані пана Руслана, треба мати певну самокритичність і відкрити очі, що перед тим, як нам тикати білорусам, треба подивитись на себе. А я вам відкрию певну таємницю, що нас значна частина українського суспільства ще вчора, до початку війни, були такі самі, як і білоруси зараз, які фактично знаходяться під окупацією. У нас значна частина суспільства теж вважала росіян братами, і це було ще буквально місяць тому. Місяць тому. І зараз значна частина Полтави, не значна частина, але певна частина Полтави до сих пір вважає, що це все політика. Тому давайте будемо саме критичними. Я не будую ілюзії теж там, скажімо, до Білорусі як країни. Я розумію, що там є свої проблеми, але я не хочу зараз знову ж таки говорити, що в нас місяць тому були не менші проблеми в цьому напрямку, ніж у Білорусі. Тому да, я добавлю, что мы здесь ни в коей мере не пытаемся заниматься отбеливанием, мы уж больше критиков, наверное, чем меня, может быть, и сложно найти. И ни в коем случае не отменяю ни коллективной ответственности, ни того, что происходит. И постоянно говорим о процессе русификации, но это не значит, что надо все оставлять как есть. Оно же не надо оставлять как есть, надо же бороться за другое. И эта борьба предполагает в том числе и честность, и понимание нахождения путей, что делать дальше с этим. Поэтому сказать, все говно, и мы сели, да, и до свидос. Так тоже нельзя. Маленьку ремарку, тому що знову ж питають, що це таке, яка ще частина Полтави? А тепер, шановні мої Марі 1248Л, я вам скажу, що це таке. Це коли мер міста Полтави говорить рік назад, що він не буде голосувати за окупаційний режим в Криму, тому що він там не путінський режим, тому що він там не був. Це коли 2 роки тому мер говорить, от треба рівнятися на Путіна і його політику патріотизму. І за цього мера Полтави голосують виборці. Йоп-тересете, от що це значить. От мені ці експерти, от що це значить. Ці виборці підписують заяву мера. Правда, це було до війни, до активної фази, але вони підтримували. Тому якщо ми не здатні подивитися на себе самокритично, то хрін ми куди дійдемо. Зробити помилку роботу над помилками. Та Знамаєм ясно, так за нього люди голосували. Теж, оцей виборці, які підтримували його риторику. Одним словом, все. Тому що я зараз заведусь, я так намагаюся тримати себе в якихось рамках. Не надо, а зачем? Я маю на увазі триматись, тому що я розумію, що все не так позитивно, як може здатися, коли подивитись якийсь телевізійний канал чи заяву політика, тому що в нас політики в крайності, одні або сильно в позитив, інші або сильно в негатив. Але я на прикладі Полтави дуже добре розумію, як працюють ці механізми російські. Тому що в нас тут був такий своєрідний очаг з Києвою, з Мамаєм, з іншими проросійськими тваринами, які, і плюс історично Полтава так зі славою руського оружия. Я знаю, як тут просувають і просували підсвідомо, так, просували обережно, а десь і необережно ці всі тези. Тому я критично ставлюсь до таких моментів, коли зараз говорять, що всі різко стали, коли умовно розділяють зараз білорусів як тотальне зло, а ми вже тотальне добро стало. У нас місяць тому було теж багато таких, певна частина таких самих білорусів. Все, одним словом, будемо рухатися далі. Смотри, вот как раз, кстати, по поводу Венгрии.
Польша замораживает отношения с Венгрией в связи с ее позицией по Украине. Орбану нужен офтальмолог, чтобы увидеть Бучу. Восстановление отношений возможно только после смены оценок войны в Украине, заявил Ярослав Качинский, польский вице-премьер-министр по вопросам безопасности. Молодцы. Да, так. Это как раз к вопросу работы институций. Ну и, может быть, у нас есть очень красивое исполнение. Я бы поставила сейчас красивое исполнение уже ставшего просто... Причем немецкая певица исполняет с девочкой, по-моему, на площади в Германии в поддержку Украины. Сейчас я скажу номер видео, если бы ребята нам поставили, я думаю, было бы круто послушать. Так, зараз. Ты видишь это? Це 29-й номер. 29-й номер, друзі режисери. Ой, у лузі червона калина похилилась я. Чогось наша славна Україна зажурилась я. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Rot blüht auf der Wiese die Kalina, wer hat sie gebeugt? Einst in voller Pracht die Ukraine, grad so sorgenvoll. Rot will einmal wieder die Kalina stark wie nie erblühen und in neuem Glanz die Ukraine, hey, hey, wieder aufrecht stehen. In the meadow there a red Kalina has been bent down low. For some reason, how glorious Ukraine has been worried so. And we'll take that red Kalina and we'll raise it up. And we, our glorious Ukraine, shall, hey, hey, rise up and rejoice. Cette fleur rouge, la Kalina, pourquoi baisse-t-elle sa tête? Elle était splendide, l'Ukraine, pourquoi cette tempête? Elle fleurira encore la Kalina pour l'éternité, et dans toute sa splendeur l'Ukraine est ma sœur relevée. Ой, у лузі червона калина похилилась я. Чогось наша славна Україна зажурилась я. А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Я абсолютно Второй підтримую гімн появився. Ірину Соловйову, що українська пісня здорова на будь-якій мові, окрім московицької, однозначно. Оце прям моя думка. Так, це... Так. Четверть российских сил вторжения фактически недееспособны, пишет Униан. Об этом сообщает CNN, ссылаясь на европейские разведки. По словам источников, около четверти российских сил, задействованных во вторжении в Украину, фактически недееспособны из-за тяжелых потерь, плохой логистики и обеспечения.
ну, я бы еще сказала из-за воровства, конечно, из приблизительно 120 батальонно-тактических групп, задействованных во вторжении в Украину через 6 недель после начала войны, примерно 29 из них утратили боевой потенциал. Сообщается, что сейчас российское командование пытается собрать из этих остатков хоть что-то путем объединения 2-3 БТГ в одну новую. Я знаешь, слышала выступление Христова Грозева Беллинкет, и он рассказывал, ну, разведывательное агентство, он рассказывал, как идут некоторые колонны, которые состоят из техники, которая, знаешь, в любой нормальной европейской армии, по идее, но это если бы мы делаем, это к этому не относится, да, но по логике, по логистике, должны идти хотя бы одного вида, чтобы они были заменяемы там запчастями, чтобы подходило один и тот же вид топлива, там, условно говоря, да, чтобы можно было, это, у этих сейчас идут там один танк, условно, времен Второй мировой войны, третий там 70-го года, там четвертый еще какой-то. Но при этом, знаешь, вот при хороших новостях, тоже хотела задать тебе вопрос, мы часто слышим о такой... Понимаешь, не перегибаем ли мы палку, когда так оптимистично говорим об этом? И это не ослабляет ли... Не ослабляет ли понимание, что все-таки перед нами, при всех этих нюансах, жесткий враг, который абсолютно неадекватен и недостаток техники готов заменить концентрированным злом в себе. Я к тому, что очень много сообщений, знаешь, вот по тому, как они недееспособны, какая у них техника и прочее. Вот у меня, собственно, об этом вопрос. Что иногда, мне кажется, расслабление некое приносит читатель. Понимаєш? Так, абсолютно і абсолютно згоден, тому що ми можемо розслабитись умовно, ну, розслабитися тільки після того, як, напевно, як тільки режим, як Росія тільки почне розпадатись, напевно, навіть не зміна режиму. Тому що зміна режиму – це гарантія того, що буде змінюватися політика зовнішня щодо України. А ми можемо менш починати хоч трішечки розслабитися тільки тоді, коли російська недоімперія почне розвалюватися. От тільки тоді. І точно не варто розслаблюватись зараз на цьому етапі. І, власне, ми починали з цього ефір, що ми бачимо вже оці маленькі тенденції, як політичні сили починають потихеньку починати вступати в такі знову протистояння один з одним. І в цьому, як би це не звучало пафосно, але дійсно всередині в нас більша небезпека всередині країни, ніж навіть зовні. Як би це не звучало символічно, тому що ми починаємо, з таких кроків починається втрата єдності, яка нам все одно потрібна, так чи інакше. Я розумію, що ну, багато речей, де є питання, в мене вони теж є. У мене є теж питання до різних, і в Полтаві, скажімо, до різних представників влади, і на українському рівні. Але ну я тримаюсь, намагаюсь триматися якось в якихось рамках. Тому що ну треба, тим паче є купа справ, окрім того, якими займаюся і чим займатися. Тому що постійно на зв'язку зі своїми там друзями, хто в якому батальйоні, підрозділі, і є багато питань, таких навіть, які вирішуються точково. Тому що це багато речей, які в ручному режимі, скажімо так. Тому, ну, якщо дійсно хтось хоче допомогти, то є шляхів отак, як допомагати там, де є переселенці, є підрозділи, є реальна оборона, ну, скажімо, є варіанти. Тому якщо на то вже пішло, є певна інформаційна війна. Є інформаційна війна, де можна намагатись навіть розколювати там якесь російське суспільство за рахунок коментарів. Ну вже в крайньому випадку, хоча я сумніваюся в ефективності. Це я до того, що так, і ми бачимо, що коли влада і опозиція почали
починати протистояння, то це є якраз символ того, що ми так уже оптимістично почали сприймати те, що зараз відбувається. Так, Так, У нас- от, у нас ну, от, Віктор так, у нас Володимирович- питання. угу, От я питання не можу. Ну я розумію, тому що я все-таки хочу реагувати так. Цілком, от у нас цілком конкретне питання. От у людей, що ми порадимо, якщо лізе гвалтівник в будинок, і що треба робити? От я не розумію, от в першу чергу, що в голові в людини, яке задає таке питання, до чого це ви? Це ви хочете нас в чомусь підколоти чимось, чи я не можу зрозуміти? Чи задати якесь питання? Вам більше нічого робити, чим задавати такі питання? Типу, що робити, якщо лізе гвалтівник? Ну, оце насправді от люди, які ну не знаю, ну в такі моменти часом думаєш, для чого це все? От для чого це все, коли от що ви хочете почути? Ну, ты не забывай, что у нас еще может там и ботов сидеть куча всяких. Ну, може, Таких, ну дійсно. подергивающих. Да, и их до черта. Да. Надеюсь, что вот с такими вопросами это они. Хочеться в це вірити. Хочеться в це вірити, тому що якщо це такі люди, які живуть поруч, то насправді таких багато. Мені таких щодня пишуть і в коментарях, і в особисті повідомлення. Я раніше, одним словом, добре. Я то бачу, що в нас є. У нас є відео, відео розмови Владимира Зеленського. Так, Володимира Зеленського з прем'єром Австрії. Угу. Я думаю, що напевно могли б подивитися і потім продовжити наш ефір. Пані та панове, шановні журналісти, візит пана канцлера в Київ вирішальний в цей день, дуже важливий для нас. І я знаю, що пане канцлере не тільки буде в Києві, для нас дуже важливо, що він глибоко розуміє нашу ситуацію, глибоко розуміє наслідки всієї війни, 8-річної війни Російської Федерації проти нас, і особливо знає наслідки після повномасштабного вторгнення. Я знаю, що пан канцлер вирішив поїхати в Бучу. Дуже вам дякую зі своєю командою. Проговорили декілька важливих питань. Вдячний. В принципі, я дуже коротко проговорили важливі питання щодо наших двосторонніх відносин, щодо підтримки України, повністю підтримки України в майбутньому в членстві Європейського Союзу, в одній родині Європейського Союзу. Також обговорили потужну санкційну політику проти Російської Федерації і нарощення цієї політики. І чесно, я хочу подякувати не тільки за гуманітарну допомогу Австрії і особисто керівництву держави. Також хочу подякувати за ту техніку, яка нам допоможе і для роботи сьогодні, після вторгнення Російської Федерації, і для роботи наших працівників ДСНС тощо, і пожежні машини. Дійсно велика допомога. Я вдячний за цей візит, вдячний за підтримку. І це прекрасний сигнал, те, що лідери європейських держав, нехай не всі поки що, але тим не менш лідери європейських держав починають приїжджати в Україну, підтримуючи нас не тільки на словах. І самі бачать, що тут відбувається, і самі бачать, які наслідки після вторгнення Росії нанесли російські військові. Це для нас дуже важливо. Ще раз вам вдячний за цей приїзд. Шановний пане президенте, шановні пані і панове, спочатку хочу подякувати за можливість, що ми можемо зустрітися з вами в ці такі жахливі часи. Австрія дуже добре розуміє, що український народ переживає одне із найбільших своїх випробувань, і що війна була запроваджена Росією абсолютно неможливо. Австрія була і є нейтральною країною, є частиною Європейського Союзу. В військовому плані ми нейтральні, але ми ніколи не можемо погодитися з тим, що відбуваються злочини, і що необхідно, що треба допомагати тим, де відбувається несправедливість.
Це означає, що Австрія повністю підтримує санкції Європейського Союзу, запроваджує їх у себе. І Австрія також підтримує своїми можливостями Україну в тому, де з точки зору України найбільш потрібно. Ми будемо санкції в рамках Європейського Союзу ще посилювати, поки війна не припиниться. І зараз прийнято ще один пакет санкцій, і це буде не останній. І з метою, щоб війна була припинена, зупинена. І ще більше Австрія докладає зусиль для того, щоб були створені гуманітарні коридори для, наприклад, евакуації людей із Маріуполя, щоб допомагати людям, щоб ці коридори були надійними, а не були тільки доступні час від часу. Я хочу подякувати також і за відверту, чесну розмову з вами, пане президенте. Є велика солідарність в Австрії з тими людьми, яких війна вигнала з України. Є дуже багато готовності допомогти. І це веде якраз до тіснішого об'єднання австрійського суспільства, що люди хочуть допомагати і допомагають там, де можуть. Я хочу обіцяти, що це і не буде припинено. І якщо ми сьогодні побачимо Бучу, Буча – це місце, де відбулося страшні злочини. І необхідно, щоб члени ООН дослідили ці злочини, щоб почала міжнародна юстиція працювати над цим, щоб також і кримінальна юстиція міжнародна поступово боролася із цими злочинами. І це обов'язок нинішнього часу. Мене звати Крістіан Вьошиць, я кореспондент від австрійського телебачення в Україні. Я маю два питання. Перше питання, який сенс зараз має переговори з російським агресором, коли свідомо, що після тих кілька днів ми мусимо рахувати на нове нападіння, на нову агресію на сході України. І інше питання, звичайно, ви знаєте, що Австрія – це нейтральна країна, ми не можемо доставити зброї, але скільки важлива є та візита від пана канцлера в Києві зараз? По-перше, хочу сказати, що візит пана канцлера дуже важливий, тому що це говорить про підтримку. Його візит в Україну, не кудись саме тут, сьогодні війна. Я не бачу дуже багато лідерів світу, які приїжджають і нас підтримують. Тому я вважаю, що це важливо і я вдячний. Також я вважаю, що і люди в Австрії, які виходили на площі, вони не виходили зі зброєю в руках. Вони не могли собі дозволити. Але тим не менш вони виходили і підтримували наших людей. І це також важливо. Найважливіше, так, зброя, але коли хтось не може допомогти зброєю, він повинен демонструвати допомогу будь-якими іншими кроками. Ми бачимо цю демонстрацію з боку Австрії, я вдячний за це і народу, і канцлеру. Також ви знаєте, що об'єднане рішення всіх країн Європейського Союзу щодо нашого майбутнього членства. Тут ми бачимо підтримку, а також ми розуміємо, що санкційна політика, незважаючи на те, що всередині кожна держава може втрачати гроші від закриття того чи іншого напрямку бізнесу з Російської Федерації, але тим не менш є держави, які йдуть на ці кроки, вони дуже важливі, закривають такі бізнеси. Тут я бачу з боку Австрії і з боку пана канцлера підтримку. Нам це точно допоможе, тому що кожна зароблена копійка, долари чи євро Російської Федерації, вони йдуть все одно на зброю, а після цього йдуть на вбиття наших українців, мирних українців. Тому я вдячний за таку підтримку. Що стосується першої частини вашого запитання. Україна завжди говорила, що вона готова до перемовин і буде шукати будь-які шляхи для того, щоб закінчити війну. Паралельно, на жаль, ми бачимо підготовку до
важливого, хтось каже, вирішального бою на сході нашої держави. Я не знаю, мені складно сказати, я не хочу брати на себе відповідальність щодо прогнозів. Я можу брати на себе відповідальність щодо захисту нашої держави і до боротьби, яку ми постійно демонструємо. Тому хочу вам сказати, так, паралельно на сході йде накопичування, і не тільки на сході, і на півдні, йде накопичування військ. Велика кількість військ, техніки, озброєних людей, які збираються окупувати ще одну частину наших територій. Це буде складна баталія. Ми віримо в нашу боротьбу, віримо в нашу перемогу. Тому ми готові і боротися, і паралельно шукати ті чи інші шляхи в дипломатії, які можуть зупинити цю війну. Поки що. Ще раз скажу вам відверто, і ми про це говорили сьогодні з канцлером, Поки що ми говоримо і про паралельний діалог. Вітаю. В мене питання спочатку до пана канцлера. Скажіть, будь ласка, Австрія зараз не підтримує газове ембарго Росії. І у мене питання таке: скільки ще Буч, Маріуполей та вокзалів Краматорська потрібно вашій країні, щоб зрозуміти, що Путін – це терорист, і купляти у цієї країни енергоресурси – це означає фінансувати тероризм? І питання до пана президента. Володимир Олександрович, керівник української розвідки вчора в інтерв'ю CNN сказав про те, що Росія зараз накопичує сили для того, щоб атакувати Харків. В той же час голова Харківської обласної адміністрації сказав в інтерв'ю нам, що навіть спроба не те, щоб взяти, а хоча б окупувати Харків, може коштувати Путіну планів по Донбасу. Все ж таки, за вашою оперативною інформацією, до чого зараз готуватися? Тобто Росія буде спробувати атакувати і Харків, і Донбас, або спочатку Донбас, а потім Харків і там, можливо, Київ. По-перше, ви не сказали, керівник якої розвідки говорив CNN. Ні, у нас є зовнішня ГУРа, Кирило Буданов, ГУРа. Да? У мене, в принципі, 100% довіра до того, що говорить пан Буданов. Він говорить не часто, а він говорить завжди дуже аргументовано. Тому я повністю довіряю українській розвідці і декілька разів на практиці бачив, як це працює. Те, що вони говорять, і потім, як це працює в реальності. Так було і в Афганістані, так було і на початку цієї війни. Я маю на увазі фази повномасштабного вторгнення. Тому я довіряю повністю Буданову, впевнений, що він сказав. Так воно і є. Якщо чесно, ми розуміємо, що питання в Харкові, питання в Півдні, питання в Запорізькій області, питання в Херсонській області, ми розуміємо і Схід. Ми всюди бачимо це накопичування. Як буде йти процес, що раніше, від багатьох речей залежить. Стоїть Маріуполь, скільки вистоїть Маріуполь. Там наші військові, потужні, міцні, одні з найміцніших, і ви це прекрасно знаєте. Для них це велике випробування і для нашої держави. Навколо них сьогодні 10 тисяч російських військових. Якщо ми втримаємо Маріуполь, ці 10 тисяч, значить, вони там будуть знаходитись, вони не підуть на схід. Тощо. Багато речей, так просто відповісти на ваше питання складно. Залежить від того, наскільки ми будемо міцними. Залежить від того, наскільки швидкими будуть наші партнери з постачанням зброї. Залежить від того, наскільки лідер чи керівник Російської Федерації готовий йти далі. Від багатьох речей. Найголовніше, все буде залежати від, перш за все, наших Збройних сил, тому найголовніше, щоб ми були готові у будь-якому з цих напрямків. Спочатку треба нагадати про те, що гинуть українці і що ці санкції недостатні. Ми поки що обговорили і прийняли новий пакет санкцій, які ці санкції повинні бути потужніші і точніші, і російські збройові заводи не одержуватимуть електронних деталей і не будуть без
без цих деталей не зможуть летіти дрони, не зможуть використовуватися зброя. І ми думаємо, що ці санкції розвинуть свою дію. Крім того, ми також намагаємося розширити санкції, і вони повинні якраз діяти проти тих, хто винен, і проти того, хто веде цю війну. І ми будемо йти далі цим шляхом і в Європейському Союзі, всі єдині, і ми будемо ці санкції були найпотужнішими, які відомі будь-коли в Європейському Союзі. Ми розуміємо, що вони недостатні, бо люди гинуть. Але треба ці санкції запроваджувати таким числом, щоб вони були спрямовані проти тих, хто викликає ці санкції. І всі партнери в Європейському Союзі хочуть припинити цю війну. I wanted to ask about Raiffeisenbank. There have been some reports recently that Raiffeisenbank has been used by Russian business structures, oligarchs, to evade sanctions. Are you at all concerned about those reports, and is there anything you can do? Raiffeisenbank is historically a supporter of your political party, so I wonder if you're at all concerned about those reports, and how that looks for Austria. Yeah, we'll leave it there. Банк Райфайзен має філіали не тільки в Росії, але й тут і в Україні. Райфайзен підтримав наші санкції відразу. Але ми знали з самого початку, що з того часу, як Російська Федерація анексувала Крим, що не можна робити інвестиції в Росії, тому що це ризикові інвестиції, і з боку австрійського уряду немає ніякої підтримки для банку Райфайзен, хоча він є дуже великим інвестором в Україні також. І саме сам Райфайзенбанк буде старатися докладати зусиль для того, щоб дотримувалися всі санкції. І в Австрії це, до речі, якісь спроби обійти ці санкції, вони будуть каратися, і ми мусимо і виступати з сильними, потужними санкціями проти Росії, і щоб не тільки австрійський Райфайзенбанк, але й інші фірми і банки втрачають великі інвестиції. Але ті втрати, які має австрійська економіка від санкцій, вони обчислюються мільярдами євро, але вони не порівнювані з тими болями, з тим горем, яке терпить український народ. Вітаю, в етері новини. Для вас працює Назар Задарій. Триває 45-та доба повномасштабної війни кацапні проти України. Вони продовжують вчиняти звірства щодо українського народу. І ось, наприклад, що вони роблять на Луганщині. І далі пройдемось по регіонам. Зранку орки взялися за свою улюблену справу. Розстрілюють житлові квартали мирних міст. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, у Рубіжному внаслідок обстрілу житлового будинку поранено 4 людини. У Лисичанську палає багатоповерхівка, АЗС та підприємство. Гасіння неможливе через обстріли. У Сєвєродонецьку в Старому районі міста виявлено загиблу жінку. Ну а на звільнених від окупації територіях Харківщини фіксуємо такі ж звірства, які московити вчиняли і в Бучі. Про це повідомив Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. У селі Гусарівка Ізюмського району московити катували місцевих жителів. Після тривалого знущання 3 людей спалили живцем. Серед загиблих є діти. Крім цього, знайшли тіло фельдшера лікарні. Руки чоловіка були зв'язані за спиною. Його також катували військові Московії. Просто посеред дороги росіяни із артилерії розстріляли авто, де була родина з дитиною. Частина жителів зникла безвісти, кількість ще встановлюється, розповів Синігубов у Телеграм.
Окупанти хочуть просуватися у бік Харкова, а перед цим перегруповуються на сході України. Московити також перегруповуються у напрямку Ізюма Харківської області. Про це в інтерв'ю CNN повідомив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. Цитую. Вони планують наступати в першу чергу на Харків. Вони спробують добити місто Маріуполь і лише після цього можуть спробувати ініціативно наступати на Київ, розповів Кирило Буданов. Вибухи, які чують кияни, це звуки знешкодження боєприпасів, які не розірвали. Ви будете їх чути ще довго, тому що вибухонебезпечних предметів залишилося багато, розповів Олександр Павлюк, голова Київської обласної військової адміністрації, в етері національного телемаратону. Про це й повідомила прес-служба сухопутних військ Збройних сил України і показала фрагмент відео, як відбувається і як знаходять вибухонебезпечні предмети. Тож дивимось далі без коментарів. А в Полтаві сьогодні відбуваються навчальні стрільби, тож якщо почуєте звуки пострілів чи вибухів, зберігайте спокій, повідомив Дмитро Лунін, це голова Полтавської обласної військової адміністрації. Щодо ще інших подій на Полтавщині, цієї ночі окупанти знову завдали ракетний удар по інфраструктурі в Миргороді. Значні руйнування. На жаль, 2 людей постраждали, вони отримують всю необхідну допомогу, повідомив у Телеграм Дмитро Лунін, голова Полтавської обласної військової адміністрації. Вокзал Краматорська призупиняє роботу через пошкодження. Евакуація продовжується зі Слов'янська, Покровська та Новозолотарівки, повідомила прес-служба Укрзалізниці. 8 квітня вчора окупанти вдарили по вокзалу точкою У і попередньо загинули 52 людини, 98 дістали поранення, їх відправили до лікарні. Угрупування повітряних сил Збройних сил за попередню добу збили 4 повітряні цілі. Йдеться про 2 вертольоти, 1 безпілотник та 1 крилату ракету. Інформація щодо цього уточнюється. У Тернополі демонтували пам'ятник Пушкіну. І все російське потрібно демонтувати, в тому числі пам'ятник російському письменнику, написав мер Тернополя Сергій Надал. На цю мить у мене все. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь на ці ресурси, також підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network. Ставте вподобайки під цією трансляцією. Далі з вами буде Олена Васильєва та Ярослав Журавель. Слава Збройним силам України! Ну і палай русня!
І я якраз дивлюсь новину, що представник Угорщини, представник угорського уряду Золтан Ковач в інтерв'ю CNN повідомляє, що розрахунок з Росією за газ в рублях це не є порушенням політики санкцій. Ну, власне, що це внутрішні питання Угорщини, скажімо. Ну, власне, мені здається, що Угорщина вже скрилась тільки як могла. Ну, вони вже все, що завгодно. Не вистачає лише вийти з прапором Росії і сказати «ми за Путіна». Мені здається, це єдине, що лишилось уже зараз у представників влади Угорщини. На Кипре сегодня вышли, знаешь? Не Не знаю. хотелось кадры показывать. На Кипре вышли с триколорами, митингуют в поддержку России. Ага, зрозуміло. Зрозуміло. Ну, що ж, добре, що виходять, добре, що вскриваються, добре, що головне фіксувати. Я насправді позитивно відношусь більше до тих, хто виходить, тому що куди страшніше, коли не знаєш їх в обличчя. Ну так. Так. Ну, вот как раз, вот понимаешь, как раз за ними стоят те, обличия которых мы не знаем. Потому что, это же не просто, это же идет такая работа. Так, однозначно. Я просто, понимаешь, ну есть там какие-то, дело даже не в нормах морали, а есть общее понятие поддержки Евросоюза Украины абсолютно четкое. Мне кажется, что даже без введения там чрезвычайного положения, оно безусловно не введено, но какие-то нормы могут быть введены, как запрет. Ну, был же запрет, понимаешь, на фашистские митинги, да, там после войны, на символику и так далее. Мне кажется, что вот этот вопрос на уровне европейского законодательства должен быть поднят. Коль уж поднимается вопрос о признании Путина террористом, армией террористической, международным террористом, то, соответственно, должен и подниматься вопрос запрета, и это, мне кажется, никакое не нарушение демократии, это естественный процесс, когда ты понимаешь, мир признает, что это зло, безусловно, и, соответственно, должны быть приняты меры по ретрансляции этого зла, по пропаганді этого зла. Ну, я надіюсь, що це буде. Ну, це насправді логічно прописні істини, але я сумніваюся, що якби зараз десь вийшли представники із прапорами там умовно ІГІЛ і сказали, що ми підтримуємо ІГІЛ, що на них нормально б дивились. Навіть якщо б зараз вийшли з символікою фашистською, мені здається, на них би не дивились нормально. Але коли люди виходять з прапорами тепер, з прапорами Російської Федерації, насправді це залежить від політичної волі, навіть без достатнього законодавчого підґрунтя. Це ж елементарно просто викликати на роз'яснення в поліцію і проговорити з ними без погроз, культурно проговорити. Якщо є на те, тобто держава має всі механізми навіть в юридичній площині, завжди, на те вона і держава. Головне, щоб була умовна ця політична воля, як то кажуть. Я називаю це терміном нам зрозумілим, ми часто використовуємо в Україні цей термін політична воля, тому. Ну, смотри, чем хороша, если можно назвать хороша ситуация сейчас, она просто, как лакмусовая бумажка, нам дает понимание, где особо процветает российская агентура. Там, где этому не могут противостоять, соответственно, есть уже отношения, которые они не могут игнорировать. И именно сейчас вот это проявляется, и мы видим. Там, Кипр, Угорщина и пошли дальше. Они не могут этому противодействовать, они не могут это запретить, потому что они повязаны. Вот и все. У нас есть видео оперативного командования «Південь». Посмотрим. Так. Шановні мешканці і захисники півдня України, на Миколаївському та Херсонському напрямках наші війська утримують вивільні від ворога території. Натомість ворожі сили продовжують і артилерійські обстріли, і інформаційні атаки на цивільне населення, намагаючись звинуватити в обстрілах саме підрозділи Збройних сил України. За ніч на південному напрямку противник втратив 12 осіб особового складу і 2 одиниці ворожої техніки. Обставини ранішнього вибуху, що пролунав в Чорноморську, уточнюються. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Сигнал тривоги для цивільного населення оголошено з метою безпеки.
Нагадуємо, що з метою збереження обстановки стабільної і контрольованої в Одеській області від 21 години 9 квітня до 6 години 11 квітня оголошено тривалу комендантську годину. В зазначений час заборонено перебування людей на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Закликаємо мешканців та гостей регіону дотримуватись встановлених обмежень та не порушувати їх. Такі заходи необхідні в першу чергу задля вашої безпеки. Разом ми переможемо. Слава Україні! Героям слава. Бачу також, що мережа меблів, товарів для дому Юск йде з ринку Білорусі. Компанія призупиняє роботу точок і сайтів. Так. Сегодня Европа запрещает 16 апреля движение фур российских и белорусских. У них остается 2 выхода по международным перевозкам. Из Беларуси в Россию, из России в Беларусь. Ну, в общем, могут кататься вот туда-сюда, наслаждаясь между собой. Зеленский. Ненавидит ли Зеленский Россию? Вот у нас есть фотография, не знаю, стоит выводить, я просто зачитаю. На этот вопрос журналисты немецкой газеты Bild сказал: да, я испытываю ненависть к России, к русским солдатам. Когда я вижу эти образы перед глазами, убитые дети без ног, без рук, я больше не могу плакать. Фраза про ненависть к России вынесена в заголовок интервью. Зеленский говорит, что не знает, в скольких украинских селах и городах творились такие военные преступления, как в Буче. Что происходит в этих селах на юге, как под Херсоном, Запорожье, так и на востоке, мы не знаем. Многие города были просто полностью разрушены. Ни домов, ни людей, не знаю, что мы там найдем. На вопрос о том, что видит украинский президент, когда закрывает глаза ночью, Зеленский ответил: я ничего не вижу. Спать очень трудно. Не могу вспомнить, когда в последний раз нормально спал. Ну, у меня тут, знаешь, никаких сомнений в искренности нет. Да. Так, а я якраз бачу новину, що після критики Орбана його речник зважився засудити воєнні злочини в Бучі. Речник прем'єра Угорщини Барталан Хаваші заявив, що Віктор Орбан засуджує різанину в Бучі. За його словами, Угорщина повністю підтримує міжнародне розслідування, спрямоване на виявлення винуватців з кровопролиття. Тобто реагують, не можуть не реагувати, не можуть. Вони хочуть сидіти на 2 стільчиках і тут, але не можуть не реагувати на закиди і на звинувачення від президента України Володимира Зеленського. І мені здається, що дійсно Зеленський вже зараз здобув в силу обставин і в силу різних обставин от таку певну міжнародну вагу. І якщо раніше якось задавали питання там, як маркер такий, як відносить чий Крим, так, от своєрідне, то зараз це можна абсолютно задавати таке саме питання до всієї світової цивілізації, як ти відносишся до Росії. От чий Крим і як відносишся до Росії. І все, це маркер. Росія терорист чи не терорист? От все, отак. Якщо і абсолютно просте питання, навіть по ці зачники, господи, забув, вилетіло з голови. Так, прикордонники можуть спокійно задати питання, як для таке символічне, певне, для себе, не на якихось там інструкціях посадових. Так. Ну, они, к несчастью, знаешь, да, вот с одной стороны, да, с другой стороны, они так уже знают, как отвечать на некоторые вопросы, понимаешь, что не меняет их ни сути вообще. Тут тоже такой. Я вот сейчас на самом деле представляю работу СБУ. Ты представляешь, насколько они нагружены работой? Я вот только на поверхности вижу, там, того вскрыли агента. А сколько еще чего не вскрывается, мне бы на самом деле очень хотелось, чтобы было вскрыто все.
Потому что я даже по белорусской теме скажу сейчас. Осенью были еще заявления, ну, Христо Грозев не показатель, знаешь, у меня к нему очень сложное отношение, как Беллинкет. Сейчас я про это не буду. Это не буду трогать, но тем не менее, он после, если помнишь, в августе было убийство белорусского оппозиционера Виталия Шишова. И после этого была масса расследований, что происходило, да, по поводу там агентуры и так далее. И Христо Грозев тогда выступил и сказал, что среди беженцев из Беларуси, которые там занимаются миграционными вопросами, которые бежали под маркой якобы протестов, ты же понимаешь, что это был очень удобный момент заслать кучу агентур, в том российской. Там и КГБшной, и лукашенковской, и российской. И он тогда сказал, что достаточно много им уже известных фамилий, и СБУ известных фамилий, этих людей, и так далее. Я все до сих пор сижу, знаешь, и жду, и жду. Возможно, я просто что-то не знаю, да, возможно, они все высланы. Причем я тебе скажу, что, ну, это даже к бабке не надо ходить. Ну, мы это понимали сразу, что это будет. Вот хотелось бы, такое моя мечта, в коротком промежутке времени, чтобы все-таки это все вылезло до конца наружу, понимаешь, и все это было сослано куда-нибудь, вслед за русским кораблем. Ну, я так само, як і Зелений, як владу, так само і СБУ зараз не чіпаю, але ну, чекаю, коли завершиться війна нашою перемогою, і тоді вже можна далі продовжувати говорити об'єктивну ситуацію, об'єктивну реальність і щодо СБУ в тому числі. На жаль, СБУ це умовно навіть не, це далеко там не ЦРУ і навіть далеко, напевно, не інші структури, і там теж багато питань. Ну, я скажу так. Поки що. Ну, чекаємо перемоги, робимо все, що можемо для перемоги. І я тебе с оптимистичной скажу. А с другой стороны, это не КГБ. Я, знаешь, от плохого отталкиваюсь. Ты от там идеального, а я от плохого. На самом деле, я знаю, как много, по большому счету, и героически ими делается именно сейчас. Поэтому наши зрители, чтобы не восприняли, что мы там пытаемся как-то дискредитировать. Нет, ни в коем случае. Ребята герои, это безусловно, но это такое пожелание, знаешь, вот просто есть мечта, чтобы вот вся агентура вскрылась и вся она исчезла, вот до конца, до предела. Вот. Абсолютно, абсолютно так, абсолютно згоден, абсолютно. Чим більше я скажу слово абсолютно, тим більше лойків буде або менше. Це в мене потік свідомості. Так, одним словом, дивлюсь, що в нас ще по новинам, по свіжим. Чехія працює над поверненням своїх дипломатів до Києва, бачу. У нас есть очень нежная и трогательная, и пока мы с тобой смотрим, обновляем, мы можем посмотреть дедушка в Запорожье, который держит на руках спящего внука. Видео, в общем-то, без комментариев. В центре бегущих от войны переселенцев. Да. От якраз і в чат нам Дмитро скинув відео, як на Кіпрі з прапорами російськими ходять. Ну, видиш, я його видела. Як дві реальності. У нас тут війна, у нас тут всі жахіття війни, я вже навіть не хочу їх перераховувати, а там тварини на Кіпрі з прапорами російськими ходять. Ну, що ж, нічого. На все свій час. Я переконаний, що у кожного українця
чи пізно, щонайменше буде раз в житті можливість згадати про все те, що відбувається і ще буде відбуватись в Україні. Тому я з цією думкою, як президент каже, коли він засинає, він нічого не бачить. Ну от я коли засинаю, я бачу от оце. Я бачу цю можливість кожного справжнього українця мати цю можливість рано чи пізно, хоча б принаймні раз в житті, зустріти от такого з триколором. Так, таку людину. Я з цією думкою засинаю, я з нею прокидаюсь. І мені думка мене якось хоч трішечки заспокоює. Я, видишь, поэтому новость озвучила, но не хотела видео, потому что мне не хотелось, чтобы триколор у нас тут болтался в видео вообще хоть как-нибудь. Даже пускай, не знаю, в виде даже новости, не знаю, ставить нет. Так, згоден. Евросоюз возложил на Россию ответственность за атаку в Краматорске. Ну, такие вот, видишь, жесты, о которых мы говорили. Это была жестокая, неизбирательная бомбардировка, ни в чем не повинные мирные жители, среди которых было много детей, которые бежали из страха перед дальнейшим нападением России на их дом, на их страну. Ну, дальше можно читать, по сути, это набор банальностей, да, от которого не холодно, не жарко. Ну, я понимаю, процедуры Евросоюза, это... Ну, це така сама штука, як і от... Как раз вспоминали в этом смысле Францию. Це в чомусь така сама річ, Зеленський говорить, що поки що ми ще готові говорити з Росією, якщо це призведе до миру. Так? Тобто ми розуміємо, що Зеленський не може сказати інакше в цій ситуації. Навіть якщо він думає, я все-таки сподіваюся, що він думає інакше. Я все-таки сподіваюся, що він однозначно для себе зрозумів уже остаточно, які методи повинні бути з Росією. Але я розумію, що ця відповідальність, відповідальність очільника держави покладає на тебе певні ті функції, які ти не можеш оминати, і ті заяви, які ти поки що не можеш оминати. Ну, це із цієї сфери, що є певна картинка, яку так чи інакше треба, певні процедури, які принаймні ми, напевно, повинні якось дотримуватись. Правда, я до сих пір не можу ще пояснити собі навіщо, але все одно розумію, що добре, хай треба дотримуватись якихось принаймні зовнішніх атрибутів. У нас так. Ребята бросили в чат такую картинку. Цена вашего молчания, вашей тишины. Я бы показала ее. Так. Самая большая опасность, надо, чтобы все не стало для мира статистикой. Так. Понимаешь? Так. Самая большая опасность, чтобы все не стало привычным. Я недавно, это было несколько дней назад, не помню, кто из Азова, честно скажу, не помню, но кто-то из ребят Азова записал видео, и он в видео сказал, что, понимаешь, описал конкретного ребенка. Человек не мыслит часто категориями конкретики. Когда он мыслит категориями цифр, какими бы они ни были ужасными, он не переносит, понимаешь, нет конкретного конкретного объекта, который он себе представляет. А за каждой этой цифрой в масштабе единицы стоит, мы знаем, что стоит, тут как бы и слов нету. Поэтому я считаю, что нам это нужно говорить и об каждой конкретной истории, о каждом конкретном случае, для того, чтобы это не стало статистикой, чтобы мы не ушли от нашей ненависти, которая созидательна. Я уверена, что она созидательна в плане энергии, борьбы и так далее, чтобы мы ни на секунду от этого не отходили. Я не знаю, что ты, может быть, что-то хочешь добавить, мы уже будем заканчивать скоро. Хотелось бы оптимистичнее ноту, но как-то у меня ее нет пока, Ярослав, если честно. Оптимізм, він
так чи інакше все одно знаходиться в нас, тому що допоки ми готові продовжувати боротьбу, це значить, і ми продовжуємо, це значить, що оптимізм все одно в нас присутній. Можливо, ми зараз навіть по-іншому сприймаємо ці слова оптимізм. І загалом багато різних слів, які сприймались по одному в мирний час, зараз набирають зовсім іншого забарвлення. Ми переживаємо зовсім інший етап. Ніколи нам до того не відомо, до цього часу. І звичні слова, звичні терміни знову ж таки набувають забарвлення і іншої дещо новості. Тому я абсолютно переконаний, що ми все одно всі зараз з долею оптимізму, тому що ми продовжуємо нашу боротьбу. Ми знаємо, за великим рахунком, ми знаємо, що нам робити, так чи інакше, підсвідомо, не конкретно прям по якимось там, але підсвідомо ми знаємо цей напрямок. Ми знаємо, хто наш ворог, ми це вже прекрасно знаємо. Ми знаємо так чи інакше, хто наші союзники. Ми знаємо, хто наша опора. Ми знаємо, хто наші моральні моральні ідоли. І я зараз скажу саме про, принаймні я про військовослужбовців, які виходять в ефір з передової. І я буду робити все від мене залежне, щоб ці люди після нашої перемоги мали важелі у владі, щоб вони йшли у владу як саме моральні авторитети. В нас була величезна криза в Україні моральних авторитетів. І зараз війна викувала цих моральних авторитетів. Їх ще не багато публічних, їх буде більше. Але вони, оці моральні авторитети, вони мусять, я навіть не скажу, мають право. Навіть якщо вони не хочуть, тому що вони не хочуть часто маратись умовно в політику, але мені здається, що вони мають переосмислити деякі речі і мусять йти виключно з позиції моральних авторитетів і контролювати дії влади. Контролювати дії влади саме через свою публічну складову. І я думаю, що це буде. І от ці моральні авторитети, яких викувала ця війна, підтримуючи їх, йдучи разом з ними до відновлення, в нас є шлях відродження, переродження зовсім в іншу країну. Але я розумію, що це дуже складно. Це дуже складно, але в нас все є для того, щоб подолати ці складності. Власне. Знаешь, я Отак. уже ни на секунду не сомневаюсь, что при всей сложности мы справимся со всем. И ситуация, и все, что происходит эти уже больше 40 дней, это показывает. Все буде Україна. Все буде Україна. На все добре, друзі. Все добре, друзі. Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України.